Ви на фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне за майбутні лайки і коментарі під цим відео. А також не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube-канал. Ну і, звичайно, скористатися нашою опцією, яка називається «Спонсорство». Всі подробиці на головній сторінці нашого YouTube-каналу. Вам, до речі, за це передбачені бонуси, тому радимо зайти і переглянути, що ж ми там пропонуємо. Будемо спілкуватися з паном Володимиром Огриском, друзі. Це дипломат і колишній міністр закордонних України. Пане Володимире, радий вітати. Доброго вечора. Вітаю, пане Юрію, доброго здоров'я. Спасибі, що знайшли час вийти до нас на зв'язок. Давайте з найголовнішого почнемо. Це візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Ну, подробиці, я думаю, що наш глядач знає, ми їх ще обговоримо, дещо згодимо. Але зрештою, от які у вас перші враження від цього візиту? Враження максимально позитивні. Я думаю, що це був дуже потужний зовнішньополітичний, так би мовити, постріл, дуже влучний, дуже результативний і такий, який дасть Україні і українцям додатковий стимул максимально швидко подолати цього російського звіра. Бо 44 мільярди доларів допомоги на наступний рік – це цифра, яка співставна до певної міри з російським воєнним бюджетом, там десь 60 з хвостиком, а тут 44 мільярди. Притому, якщо ми згадаємо минулі трошки часи, то зазвичай щороку, ну, впродовж останніх, скажімо, там 7-8 років, ми отримували від Америки по 300 мільйонів, 250, 280 і таке інше, а зараз 44 мільярди. Це справді неймовірна сума, як для нашого випадку, і я дуже сподіваюся, що вона трансформується в дуже важливі для нас і воєнні, і політичні результати. Я правильно розумію, що ці 44 мільярди ще потрібно, щоб їх затвердили, щоб їх проголосували в рамках проекту закону, чи ні? Ну, пані Пелосі сказала, що це відбудеться впродовж наступних 48 годин. Уже 24 пройшли, так що лишилося зовсім небагато. Це дуже добре. Ви знаєте, тому що газета Washington Post після візиту пана президента до Сполучених Штатів, журналісти написали велику об'ємну статтю. І там звучить патетика. Оця стаття, значить, сповнена позитивними враженнями і журналістів, і, зокрема, там наводяться цитати присутніх у залі Конгресу, але є і ложка дьогтю. Вона стосується невеликої, але зрештою частини республіканців, які були присутні або, наприклад, не аплодували, або ті, хто взагалі не прийшов на виступ до пана президента. І журналісти пишуть про те, що вони це зробили якраз тому, що, ну, не тому, що не згодні з політикою, так, а тому, що вони за те, аби гроші, які надають американці, були максимально, ну, щоб їх контролювали. Скажіть, будь ласка, що зміниться після того, коли більшість, зрештою, перейде до республіканців? Чи дійсно у нас будуть проблеми? Ні, проблем не буде. І я дуже хотів би, щоб ініціативу про максимально детальний аудит, про що говорять, до речі, оці от республіканці, про яких ви згадали, щоб і ця ініціатива йшла від України. І тоді, ну, немає підстав і причин думати, що ці озброєння, чи ці танки, чи ці бронетранспортери, чи ці снаряди йдуть кудись. Просто, розумієте, наші шановні деякі американські друзі з Республіканської партії не можуть собі фізично уявити інтенсивності бойових дій. Коли їм розказують, що в день може бути використано кілька тисяч або навіть кілька десятків тисяч снарядів, вони це погано собі уявляють. Просто як люди, які до воєнних питань не мають жодного відношення. В таких випадках дуже переконливим є запрошення на лінію фронту. Я дуже хотів би, щоб тих скептиків, які вважають, що хтось їх обманює, хтось не так рахує, хтось собі, мабуть, на дачу ці снаряди перевозить для того, щоб потім з ними бавитися там. Щоб вони просто поїхали в Бахмут, там, де недавно був президент, і побачили, що це таке. І зрозуміли, що такі
ну, закиди, вони є абсолютно безпідставними. Отже, я не думаю, що після того, як більшість візьмуть республіканці, що це, бодай, у якийсь спосіб змінить ситуацію. Тому що тих, хто не прийшов, і тих, хто сказали, що вони не підтримують, насправді не так багато. А якщо брати суму тих демократів і тих республіканців, які за підтримку, то це буде переважна більшість. Тому я думаю, що нам хвилюватися особливо не варто. Пане Володимире, серед того, що ми отримали, ну, звичайно, всі говорять про Patriot, ми також отримали вкрай важливі для нас ракети для HIMARS, ракети для ХАРМ, боєприпаси різного типу і так далі. І все це в рамках майже $2 мільярдів, про які пан Джозеф Байден сказав на прес-конференції з Володимиром Зеленським. Але от ви згадали про суму 44 мільярди. Як ви вважаєте, як ця допомога в контексті зброї, видів зброї, буде змінюватись, коли ось ці 44 мільярди вже фактично, ну там умовно через 24 години, будуть проголосовані цей проект закону. Так, чи можемо ми розраховувати на не те, що більшу за обсягом допомогу, а різнотип озброєння, яке потребує Україна? Ну, це якраз і буде завданням нашого найвищого політичного керівництва і нашої дипломатії. Дипломатія працює, як на мене, за цей рік показала себе фантастично. Я вважаю, що ми можемо сьогодні з великим задоволенням і радістю привітати українських дипломатів з їхнім професійним святом. Тому що вони свою роботу, я повторюю ще раз, роблять на відмінно. Так, не все вдається, не все вдається відразу. Але якщо подумати і подивитися, на що було 24 лютого і що ми маємо сьогодні завдяки зусиллям наших дипломатичних працівників, то я думаю, що ми повинні так само зняти, образно кажучи, капелюхи не лише під нашими, перед нашими військовими героями, але й перед дипломатами, які роблять можливе і неможливе для того, щоб українська перемога була ближчою. Ми згадували про виступ президента у Конгресі, і він серед іншого згадав про Іран, який продовжує постачати озброєння Росії, ракети, дрони і так далі. Іранці заперечують, що вони це роблять. Більше того, дійшло, власне, до того, що вони кажуть, ви знаєте, наше терпіння не обмежене. Це необґрунтовані звинувачення, посилаючись, зокрема, на виступ Володимира Олександровича. Скажіть, будь ласка, як діяти в такій ситуації, коли є інформація від партнерів, від нашої розвідки, що іранці постачають озброєння, яке вбиває українців, а Іран це спростовує. Більше того, каже про те, що ну, наше терпіння не безмежне. Окей, а що тоді? Ну, не безмежне терпіння. Давайте перейдемо цю червону лінію. Що буде тоді? Якою буде рація? Тоді буде те, що слідом за російськими воєнними злочинцями на лаву підсудних сядуть іранські. І на тому вся історія цієї, так би мовити, ситуації буде завершена. Тому що я думаю, що іранська влада дуже серйозно помиляється, коли вона думає, що допомагаючи Росії, вона має якусь перспективу. Справа в тому, що після поразки Російської Федерації всі ті, хто допомагав Росії, так само не уникнуть відповідальності. Отже, тут пригодуватися треба не Зеленському, а от тому на іранському політичному керівництву, яке собі дозволяє такі речі, тому що, ну, повірте, це ж не одна інформація від не такого собі ненадійного джерела. Якщо президент щось говорить, то він безумовно спирається на цілу низку фактів, доказів, які мають не лише, до речі, українські розвідники. Тому це просто, ну, дуже сумно, що в Ірані насправді зробили вибір в бік зла. Але з іншого боку, це не є чимось сенсаційним, тому що якщо ви згадаєте, що витворяв іранський режим після збиття українського літака в Тегерані, що досі не виплачено компенсації жертвам цього рейсу і таке інше, і таке інше, то тут нічого насправді надзвичайного немає. Це така тактика, але вона
приведе до дуже сумних наслідків для іранського режиму, так само, як це буде і для режиму рашистів у Кремлі. Хотілося, аби це вже якнайшвидше відбулось. Іран, до речі, що ми згадали, це країна спонсор тероризму, принаймні на законодавчому рівні у Сполучених Штатах Америки, якщо не помиляюсь. Саме таку ініціативу хотіли, ну, ні? Так, правильно. Саме таке питання розглядали щодо Російської Федерації. Але вчора газета The Hill пише про те, що хочуть обмежити статусом країни агресорки, тобто в сторону відкинули вже питання про державу, яка фінансує тероризм щодо Росії, а будуть розглядати питання країни агресорки. Але вчора ми також цього не побачили, і я не бачив розвитку цієї новини. Так, ну тобто, було декілька газет, які про це написали, і все. Я більше не бачив розвитку. А по-перше, коли це може бути? А по-друге, що це дає? Так, це означає, що остаточного рішення немає. Це означає, що, скоріш за все, президент Зеленський чітко і ясно сказав, що такі, так би мовити, речі нас не влаштовують, що Росія має бути покарана в будь-якому випадку. Тут ми для балансу повинні також сказати, що чому американці не хочуть саме такого формулювання. Бо згідно з їхнім законодавством, в такому випадку всі інші країни, які ведуть, бодай, якісь економічні, культурні, політичні, ну, будь-які інші відносини з країною, яка є спонсором тероризму, повинні бути покараними Сполученими Штатами Америки. Ну, поки що ж ми не говоримо про тотальну, так би мовити, відмову західних країн від будь-якої співпраці з Росією. Тобто співпраця залишається, тобто є певні, так би мовити, теми, де Захід зацікавлений в тому, щоб щось ще отримувати з тієї самої Росії, саме алюміній, наприклад, там, чи інші метали і так далі. То що означатиме таке рішення? Це означатиме, що якщо, скажімо, умовна Німеччина купить у Росії той самий алюміній, то згідно з американським законом президент Байден повинен ввести санкції проти Німеччини. Ну, всім же зрозуміло, що це йде, так би мовити, в розріз з загальною лінією. Коли ми хочемо об'єднати всіх наших союзників, то такий момент він може внести навпаки певні проблеми. І ось тому зараз і йде спільна робота над тим, щоб знайти правильні формулювання, які б дозволили посилювати тиск на Росію, але не потрапляти в цю, так би мовити, патову ситуацію, коли з одного боку треба зробити так, а реальна ситуація такого не дозволяє. Отже, власне, йдеться про юридичну казуїстику. Ну, це, на жаль, наше життя. Пане Володимире, коли Російську Федерацію визнають країною-агресоркою, інституції ООН або уряди інших, парламенти інших країн європейських, ми вже рахуємо, скільки цих країн це вже зробило. Це просто політичний акт, чи в практичній площині це також щось змінює? Ні, це не політичний акт, це політичний акт, який має дуже практичні наслідки, тому що це буде використовуватися в тому ж самому міжнародному кримінальному трибуналі, який буде створений для покарання російських воєнних злочинців. І кожне рішення країни, будь-якої країни чи міжнародної організації, це означатиме додатковий аргумент для прокурорів в тому, щоб висунути свої звинувачення. Тому що вони будуть базуватися, з одного боку, на фактичних даних, які будуть зібрані, а з іншого боку, на тих політичних оцінках, які були зроблені або міжнародними організаціями, або окремими країнами. Тобто це буде комбінація і одного, і іншого. Тому такі речі є надзвичайно важливими з точки зору формулювання звинувачень на адресу оцієї країни-терориста і її керівників. Так що, я думаю, тут ми можемо говорити лише про комбінацію цих факторів, які дадуть практичний результат. Я просто для поточення. Правильно розумію, що фактично такі рішення матимуть результат лише
в перспективі, так? Ну, тобто юридичний саме результат в перспективі, коли ми говоримо вже про суд. Зараз ці країни, там країни Балтії, наприклад, Польща, Чехія, інші країни, які визнали Російську Федерацію країною-агресоркою, вони можуть і далі там торгувати з ними, я не знаю, і проводити там господарську діяльність. Тобто це не перешкоджає, правильно? Ну, ви згадали там Балтійські країни і таке інше. Я думаю, що вони звели свої економічні відносини з Росією до мінімуму. Це зовсім не означає, що вони погоджуються з тим режимом, який є тепер в Москві, і що вони його підтримують. Навпаки, вони його засудили, і вони будуть брати участь в тому, що процес формування цього спеціалізованого трибуналу чи використання якихось інших форм було максимально ефективним. І це все створює відповідну атмосферу навколо. Бо якщо багато країн оголошують Росію країною-терористом, то це означає, що інші не можуть на це не реагувати. Відповідно, іде певна ланцюгова реакція, і це у підсумку своєму має практичний результат. Ми вже згадували журналістів Washington Post, інша стаття про три моделі закінчення цієї війни. Значить, перша, що передбачає перша? Перша – це, по суті, посилання на мирний план Зеленського, коли Російська Федерація виводить всі війська з нашої території, включаючи Донбас і Крим. Це відведення військ на 2014 року. Третя – це введення включно базом, але не з Кримом. Яким ви бачите найбільш реальним розвиток цієї ситуації? Чи, можливо, у вас є четверта? Як буде? Моє питання, я хочу звузити досвід. Як буде розвиватися події? Чи варто враховувати всі три моделі? Я думаю, що ці заяви, які заяви там попередні Кісінджера, заяви там сьогодні Макрона і все інше, це лише спроби промацати ситуацію і зрозуміти, якою є позиція України. Позиція України, мені здається, станом на сьогодні є абсолютно зрозумілою і чіткою. Перше, це виведення всіх російських військ з території України, включаючи і Крим, і Донбас. Вірніше, не виведення, а вигнання українськими збройними силами загарбників з нашої території. Добровільно вони нікуди не вийдуть. Другий пункт – це покарання воєнних злочинців. Ми про це щойно говорили. Третій пункт – це компенсація Україні з боку Російської Федерації за завдану шкоду. А от після цього починається найцікавіше. Після цього починається дискусія на тему, а якою буде Росія після війни. І отут, на жаль, поки що єдиної думки немає. Але вона, я сподіваюся, буде. Для цього треба нашій дипломатії бути максимально активними. Нам треба вже зараз говорити з нашими західними партнерами і формувати у них одну просту думку, що Росія, яка є сьогодні, є загрозою не лише для нас, але і для них. І в їхніх національних інтересах є те, щоб така Росія припинила своє існування в теперішній формі. І от чим швидше ми донесемо цю просту істину до розуму наших дорогих західних партнерів, тим швидше ми отримаємо все те, що нам сьогодні так необхідно. В завершення хотів би, аби ви прокоментували слова Макрона, якого вже згадали, про те, що малоймовірним є в майбутньому членство України в НАТО, тому що це призведе до ескалації, як він каже. Ну і друге, якісь гарантії для Росії. Він вже не обмовився. Значить, раніше його політичні соратники, які намагались, вибачте, відмазати його, це вже не працює, ці відмовки. Тепер він вже вдруге це підтвердив. Що означають його слова? Це означає, що, на превеликий жаль, у Макрона ще не склалося стратегічне бачення ситуації. І це дуже сумно, тому що це не якась маленька країна, яка нічого не вирішує. Це одна з офіційних ядерних держав. Мені дуже сумно з цього приводу. І я все-таки сподіваюся, що президент Франції якось змінить свою позицію і припинить бачити в Росію щось вічне, стабільне і незмінне. Я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом його радники допоможуть йому зрозуміти саме
таку просту істину. Росія в теперішньому вигляді для Франції є загрозою. А те, що він говорить про неможливість для України стати членом Альянсу, ну, я думаю, що такі думки треба просто залишити при собі. Україна буде членом Альянсу, або ж Франція просто, мабуть, візьме на себе як контраргумент, ну, гарантії для України як ядерна держава в разі нападу на Україну, чергового нападу на Україну з боку Російської Федерації. Тоді, мабуть, ми повинні підписати з Францією двосторонню угоду, де буде написано, що в разі нападу Росії на Україну Франція атакує Росію ядерними ракетами. Ну і тоді у нас буде нормальний баланс, як кажуть, взаємного страху. Росія, мабуть, не захоче воювати з Францією ядерною зброєю. Ну от і все. Це, звичайно, жарти, але по-іншому зараз реагувати на заяву Макрона, мені здається, не доводиться. Володимир Грицько, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, в нашому ефірі. Дякую вам дуже, нехай щастить. Дякую, будьте здорові.